чоловікові, котрого ви побачите на сцені за хвилину, з його талантом катастрофічно не щастило. У шахті свистіти не можна. Вдома теж забороняють, грошей не буде. Головне шоу України «Забобонів» не боїться, аби тільки цей свист був талановитим. А це саме про нього. Роман Боцев. Я вражений. Спасибо. Ти реально шахтарський талант. Ну, от такі ми шахтери. Молодці, шахтери, молодці. Мені така радість була, що, вроді би, сродні Носі, коли у мене дочь родилась. Тому, коли Оксана Марченко пыталась зі мною поговорити, у мене просто-напросто не хватило на це слов. Слова появились на відборі п'ятидесятки. Ви в півфіналі. Спасибо большое. Все мы талантливы, просто не все могут открыть свой талант. Открывайте талант и не бойтесь участвовать в таких шоу. Спасибо. Сразу вышел со сцены, набрал телефон жены. Ну, я ей сказал, что так, потом, мол, так. Да, я прошел дальше. И в трубку я услышал только крик. Вот так вот она рада была за меня. Я прошел, прикинь, все три сказали да. Там просто вау, были все в шоке. Я его всегда морально поддерживаю. А я говорю, чего ты переживаешь? Ты сейчас пройдешь 50-ку, говорю, и все нормально. Я больше, наверное, верю в него, чем он сам в себя. Начали даже узнавать на улице, и в магазинах, и в супермаркетах. Жена говорила в шахтерске, и дочку мою в магазине узнают уже. Коллеги сейчас поддерживают, они звонят постоянно. Начальник звонит каждую неделю, интересуется. Такой талант, какой у него, это не у каждого есть. Если все умеют петь, то свистеть, извините, не каждый свистнет. Победа. Только победа. Шахтеры работают в таких условиях, ну, в стесненных условиях. И здесь без взаимоподдержки людей, ну, просто невозможно, понимаете? Браво, шахтер, чемпион! Найвідоміші виконавці стверджують, що заспівати наживо арію зі стрічки «П'ятий елемент» неможливо. А цей чоловік переконує, натомість її можна просвистіти. Зустрічайте, Роман Боцев! Thank you.
шоу Украины. Ой, як я хвилювалася за тебе, ти свистів, а в мене губи боліли. Ну що, минулося? Да, страх пройшов, волнення було ужасне. Скажи мені, після того, як у Донецьку тобі сказали три так, у шахті дозволили нарешті свистіти? Звісно, ні. А вдома? А вдома, да. До речі, сьогодні дружина і донька Романа на ефірі? Да, є? Вони боліють за мене. А де вони? Де вони? Привіт! Вам сподобалось? Дякую, що ви сьогодні з нами. От буде сміху, якщо Роман виграє мільйон, тоді його будуть кликати посвистіти на щастя, щоб грошей прибавилося. Да, міняємо стереотипи, будемо ламати. Панове судді, як на вашу думку, чи принесе Романові сьогодні удачу його свист? Слава! Ну, будем надеяться на это. Ром, должна сказать, что это выступление было таким неожиданным, клянусь тебе. Вот просто удалось удивить, во-первых. Я думала, что ты нас тогда удивил. Нет уж, дудки, сегодня. Спасибо, наверное, Слава. Это было большое удивление. Спасибо, Слава. Хочу рассказать свою какую-то личную тоже историю. Мой сын очень любит свистеть. Свистит, естественно, дома. Домашние его за это ругают. И запрещают ему. Я борюсь, как могу, с этими забабонами их. Ну, очень надеюсь, что сегодня мы с Марком одержим благодаря тебе маленькую победу, а ты свою большую. Пару мастер-классов, и вы тоже разрешите ему свистеть. И засвистит, да? Да. Дякую. Желаю тебе удачи сегодня. Спасибо большое. Влада? Ром, не хочу обижать вас, но я, честно говоря, этого выступления вот до конца не понял для себя. Вы сам по себе классный артист, интересный. Ария тоже хорошая, а вот все это вместе, как бы перевоплощение было, но, честно, на кастинге мне вы нравились больше. Может быть, вещь была более узнаваемая, ну, это мое сугубо личное мнение, но вы как артист нравитесь. Вы в этом номере не совсем. Все равно спасибо. Игорю? Насправді, я думаю, що це грандіозна річ – свистіти в оточенні оркестру. Уяви собі афіші. Гастролі в Києві, третя симфонія Бетховена, свистить Роман Боцев. Колишній шахтар. Колишній шахтар. Я люблю свист художній. Мені здається, ти вже вище цього, я не знаю, що можна свистіти. Неоднозначно згоден з Владом, але цікаво, талановито і молодець, що сказати. Спасибо большое, Ігор. Сьогодні Роман просвистів арію і стрічки «П'ятий елемент». На що спроможеться цей чоловік у фіналі? Я навіть уявити не беруся, але зізнаюся, мені дуже цікаво. Та без вашої підтримки ні я, ні будь-хто інший не зможе побачити Романа на цій сцені у великому фіналі. Тож, якщо він припав вам до душі, телефонуйте 0900 102 003. Та надсилайте смс з кодом 03 на номер 3399. Щойно прийде час і відкриються лінії для голосування. Пам'ятайте, за одного учасника з одного телефонного номера буде зараховуватися не більше 10 голосів. Романе, нам з тобою залишається тільки чекати. Мені дуже хочеться, щоб глядачі тебе сьогодні зрозуміли і підтримали. Роман Боцев! Лише троє півфіналістів виступили, а я вже не уявляю, як ви будете обирати сьогодні. А попереду ще стільки всього вражаючого. На вас чекає запальна п'ятірка, озброєна балалайками.